Пасіку загальному глянув. Зараз у нас залишились два рогатих вулика. Тут всі на 145-ту рамку. Так, і хочу його оглянути, оцінити. Так, це у нас верхній корпус, самий верхній. Тут заставна йде на два корпуси, тому треба заставну обов'язково забрати одну та другу. Кормушку також забираємо. Буду ставити кормушку сіточки, тому наразі так. Ось рамочка якась іде одна пуста. Добре, в сторону. Так, в загальному у нас тут іде 6 рамочок. В загальному 3 корпуса. Нижній корпус треба буде 100% забрати звідси, я думаю. Так, я відразу хочу витягнути саме нижній корпус. Тому два корпуси верхніх я підриваю. Опа. Опа. Ставлю сюди. Нижній корпус у мене фактично пустий. Ось, тут бігають трошки бджілки. Але він фактично пустий. Тому ми його забираємо звідси. Так, ну що вже я тут, то і витрушу днище. Повертаємо наших два корпуса назад. Чудово. Знімаю верхній корпус. Іду переглядати нижній корпус. Спробую зараз і знімати, і дивитися. Медова. Залишаю так, щоб помістилася заставна доска. Ось так. Да, відміряю, щоб трошечка плотності заходила. Супер. Дивимося далі. Друга рамочка також у нас з нектаром і з медом. Третя рамочка. Опа. Ну, чітко медова і пергова. Перги багато, пилок випадає з комірочок. Так, четверта. Тут же у нас є трохи розплоду. Так, і тут також є трохи розплоду. Добре. Наступна. Теж розплідна. Розплідна. Так само є яйце. Так. На двох рамочках. Так, і дивимося крайню. Крайня у нас також тут розплідна. І тут розплідна. Ну, добре, так і залишаємо. Ставимо на місце другий корпус. Так, тут зганяємо бджіл вниз. А крайня рамочка з розплодом. Цікаво, як тут. Так. Є. Ставлю заставну по посуму доску, по посуму стіночку. Ось так, родненько. Супер. Так, ну що, дивимося. У нас внизу на трьох рамочках оцих є розплід. Дивимося, як уверху. Ця потужна медова. Нектар. Добре. Друга. Теж потужна медова. Так. Да.
Так. Третя. Теж медова. Нектар. Четверта. Так, є розпліт. Яєчко. Так само і тут. Собі вибрали чомусь гніздо трошки збоку. Так, тут засів гарний. Яйце, там розпліт. Тут аналогічно. Добре, на місці. Так, ну і крайня рамочка. Там крайня також з розплодом. І тут теж є розпліт. Теж є яйце. Є розпліт. Добре. Так і залишаємо. Ставлю їм теж тут тепло заставну. Цю рамочку повертаю сюди. Потім їм поставлю сюди кормушечку для сироп. Все, призимували добре. Йдемо цей дивитись, цей закриваємо. Дивимося сусіднього. 2, 4, також 6. Кормушечку забираємо. Рамочку заставну теж. Джула висить. Бачите, напевно, трошки тісно. Це добре. З цієї сторони також було би добре підняти. Опа, заставну. Добре. Так, так само знімаємо два корпуси. Маю другий і третій корпус. Опа. О, тут ці приліпили добре. Опа. Є трохи тут ще меду. Так. Ну, ось так виглядає. А тут внизу, в першому корпусі, ну, джоли достатньо теж. Заберу і цей корпус все одно, бо тому що мені треба, щоб їм було тепло. Так, остатки цього. Так, ставлю я на місце. Другий, третій. Краще тут, там по рамочці. Так, дівчата, вони розійшлися. Так, знімаю тут другий корпус. Опа, і на мошки. Переглядаємо цей внизу. І якщо потрібно, то тут додамо по дві рамочки з того корпусу. От у нас іде розпліт. На першій рамці, та сама, як і в тій сім'ї, теж з цієї сторони був розпліт. Тут теж видно розпліт, гарний розпліт. Гарний розпліт, да, тут його реально більше. Ну і бджола висить бородою. Тут яйце і розпліт. Так, далі. Теж яйце, розпліт, ззаді там чуть-чуть меду. Я там камерою воду. Направляю камеру, але не бачу, що я показую. Тут у нас зачистили медок і тут у нас перга. Так, на місце. Опа, отут така медова рамочка потужна. Добре, залишаємо також чуть-чуть. Залишаю там місце для заставної. Підсовую рамочки на місце. Так. І підставляю їм сюди. Ну, на 8 рамок. На 8 рамок я її розширив. Верхній корпус. Опа. Заставна. І ставимо по простиночку. Теж почнемо з цієї сторони дивитися.
другий корпус. Тут також 6 рамочок, внизу у нас вже 8. Яйце, перга, мед. Печатка. Печатка, яйце. Печатка. Печатка, яйце, так само. Тут нектару повно, меду. Теж є печатка. Меду достатньо. Може, від них і не треба було забирати нижній корпус. Ні, то забагато було б. Це медова потужна. Потужна медова. Я її переставлю сюди. Тепер всю нашу колегію так само рухаємо туди, прижимаючи до заставної. Зараз там підставлю ще рамочок. Засів маці. Так. Так. Це у нас лишається тут. Затаємо вал, що у нас ця рамочка себе представляє. Темновата. Підставляю сушнину. Наверх цю ми заберемо. Взагалі. Одна хороша сушнинка. Так, ну і така теж світла. Нехай йде десь сюди. Все, тут теж заставна. Ну, нехай буде так.